в органах прокуратури України. За підсумками цієї розмови Генеральний прокурор України Андрій Костін написав заяву про звільнення. Друге, що важливо сказати за сьогодні. Було кілька доповідей головкома Сирського по ситуації на нашому фронті і по перспективах на найближчий час. Зокрема, ми маємо інформацію про підготовку 2 підрозділів числа військових з Північної Кореї. Може бути навіть 2 бригади по 6 тисяч людей. І зрозуміло, що в Пхеньяні, так само як і в Москві, не рахують людей, не цінують людське життя. Але ми всі у світі однаково зацікавлені в тому, щоб війну завершити, а не продовжити.